Дніпро, зі святом тебе! Ну що ж, традиційно до Дня міста у нас відкриваються нові парки, бульвари та інсталяції. Цей рік не є виключенням, тому я знаходжусь у новенькому сквері Слобожанський. Тут вже натовп містян, які готові запалювати, готові святкувати день народження нашого міста. Про те, що буде тут відбуватися, розкажу трішки пізніше. Зараз хочу розказати про сам парк. Його поділили на дві зони. Я знаходжусь якраз посеред ними. На одній облаштували дитячу територію та зону для воркауту. На іншій зона для відпочинку. Тут гамаки, озеленена територія. Дехто вже влаштував собі міні-пікнік. Більше про парк розкаже представник міського департаменту капітального будівництва Ростислав Голубовський. Єрощук. Ростиславе, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, в чому унікальність цього скверу? Унікальність цього сквера полагається в тому, що тут то обладнання, яке ще у нас на Україні не применялось. Кожне обладнання має інструкцію з применением. Тобто, как бы, каждый ребеночек может пользоваться и не будет никаких ущерб себя применять. В тот же момент есть все зоны отдыха, которые можно отдохнуть так как и маленьким детям, так и людям уже в возрасте. Наскільки я знаю, тут є інклюзивний майданчик. Чи правда це і в чому полягає його інклюзивність? Да, есть этот, как вы говорите, майданчик, площадка. В чем его плюсы? То, что он располагает полностью под все возможности людей, которые в любого возраста могут дети, как и в маленьком возрасте, так и в среднем возрасте, пользоваться данным оборудованием. Тобто це для діток з обмеженими можливостями, так? Наверное, да. С малогабаритными моментами, да, с обмеженными возможностями они как бы могут пользоваться данным оборудованием. Дякую вам, Ростиславе. Перейдемо до програми заходу. Сьогодні тут підготували насичену святкову програму. На території є дві міні-сцени. На одній пройде концерт класичної музики, з іншої лунатимуть кавер-пісні поп-виконавців. Також о 3-й годині розпочнеться дійство на локації воркауту. Спортсмени демонструватимуть свої показові виступи. Також на наших маленьких дніпровців чекає ляльковий театр. Тож приходьте разом з дітками, і їм тут точно буде чим зайнятися. Ще працюватимуть дитячі аніматори. Продовжиться цей захід до 16-ї години. Тож не гайте часу та приходьте святкувати день народження міста разом із нами. На цьому у мене все. Перші, як святкує Дніпро день народження, дізнавайтеся з перших вуст в ефірі 34-го телеканалу. Зараз я знаходжуся у новому сквері Слобожанський, який від сьогодні відчинив свої двері, так би мовити, для мешканців Лівобережжя. Зранку тут просто шалений натовп людей на гуляннях, тому одразу всі локації неможливо розглядіти. Але я хочу влаштувати невеличку екскурсію, аби показати, як облаштували цей парк, і заодно розказати, що буде відбуватися на тій чи іншій локації. Отже, позаду мене дитячий майданчик, поруч із ним ляльковий театр, де розважають наших найменших гостей свята. Ота музика, що лунає позаду мене, це проходить хореографічний концерт та майстер-клас бальних танців. Виступають діти від 4 до 20 років, показують свою майстерність і навчають гостей свята. Зараз ми вже підходимо до зони воркауту. Зараз тут проходять майстер-класи для діток, але скоро почнеться майстер-клас професійних спортсменів, де вони покажуть свої показові виступи. Далі ми вже підійшли трошки до зони відпочинку. Тут облаштували гамаки, територію для пікніку, дитячу зону, де є
де є гойдалки, пісочниця. Загалом тут люди влаштували собі просто пікніки просто на землі, радіють святу, радіють дню народження міста. Далі у кінці скверу є ще одна сцена, там проводять концерт класичної музики. Продовжиться це дійство до 6-ї години вечора, тож не гайте часу і приходьте святкувати з усією родиною день народження нашого рідного міста. Колеги!